И мы вертаемся зараз до эфира. У нас тут технічні замінки були. Просто тут доходить шнур, який заряджає телефон. Телефон зараз на нулі. Ось і. Ну і воно якби заряджається, зарядка йде. Там було вже нікому не належало. І там сюди робить каченьки, які рідні були. Все добре? Добре, зараз ходимо поглядимо на мост любви. Там ціла колона є. Там на я можу піти там їх Як там менти цілуються, дивіться. Як би було виконано. Дайте подивимося, як там менти цілуються. Дайте подивимося, як там менти цілуються. Тут ніякі... Він, ви бачите, менти стоять. Міліціянте. Там на мості кохання. Таке обладнання, щоб професійно виконувати цю операцію, яку зараз ні, що немає людей, які готові використовувати таке обладнання, щоб. Тому що насправді ми тут безтолковщо все. Легше тоді просто їх обкласти з усіх боків і почати щось. Просто через два дні вже знову не буде людей, я тобі так говорю. Тобто я наскільки бачу, що все знову валиться. То що ти до людей не дав, вони позаліють, вони потягнуть, вони помоляться. І вони тут знову Ось наша Олечка греється зараз. Отже, ми йдемо назад до Грушевського. So we are coming to the Grushevsko Street again. Again and again and again. Бам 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 бам. Тому що Міша з телефоном не той почекає, Міша зарядка не той, бачиш? А ні, він не повільно заряджається. Заряджається, але повільно. Бо мороз, просто мороз. Мороз, виходить дуже холодно, і наші телефони відгулюються. Короче, значить, ми зараз позже. Я взяла телефон із камінь out of the... broken and stop rocking. I can hear just far away from this lay the shooting. A lot of... Зараз ми можемо почути далеко від Ковідолея і стріляє. Ось бачимо, як іде величезний собака. А ось собака революціонер. Це просто джак. Дякую за розробку. Дякую за розробку. Oh, man, the flowers. Ну, собака не сидит. Він каже слава Україні на собачій мові. He saying слава of the Ukraine. Honor to the Ukraine on his dog's language. Вот. Куди ти руки тянеш? Дай мені каву. Ти зараз не забувайся. Ти не поспіш заховатися.
Я зможу вибратися. Тут ти все задієш, все. Добре. Я yeah, reading your commentary. Anyway, you'd be better than Russia. Heck, we should do your own union. The Eastern States, both separation and rival, not our... Yeah, we are timing a little bit quickly. Just to see what has happened there. Пам-пам-пам. Бачим мы наши две тени самотні. Can see our two shadows alone in this alley. Все добре з твоїми руками? Загрівся? Ну. Насправді, все так легко, як здається, тому що тут лютий мороз. І руки просто мерзнуть. It is very cold here and our hands are also cold too. Museum of Water. Давай я как с ним поговорю, так я тебя набью. Ладно, ты сейчас в центре будешь, да? Инициативу, просто инициативу. Где-где? Давай, добрый, там же встретимся здесь. Добрый, давай. Hola. Добрый. What happened? Давай, все. With your camera. So, guys, I'm still here. I'm reading your comments. So... Hey Ola, good to see you in a good health, keep it up. Yeah, okay. Just thank you. Thank you for that. Stay safe, you. I'm staying. It's another way. Just it's left and right and left and right. What the very Ukraine choose just now? No, we can do our own. Just go straight here. Because we don't want to go on right or left. We just want to make our own road. And I'm reading your comments. Just my colleague Andrew, he's going on the left side of the road, of the roads. And just now we are going to Hrushevsky Street just for see what happens here and where there was shooting. There are some loud snow protests. Oh great, all is back, be safe. Yeah, I will. It's really amazing how the protesters are so organized. I wonder how they do it. Truly ever inspiring. Oh, what happened with the camera? It's very dark here because you can see everything, but it's a little bit darker because it's 5 o'clock, just coming to 6. Welcome back, thank you. We are just now... Ми зараз йдемо до вулиці Грушевської.
страшний. Це дуже темно зараз. Пошли. Давай. Ти знімай тоді, я зараз піду, тому що не треба ще комунікувати. Так давай, дійдемо, зараз глянемо оце. Ми зберігаємо відео, потім повернемося до вас через кілька хвилин. We'll be here after 10 minutes, okay, guys? Just trying to charge our battery and our telephone. Yeah, wait 10 minutes. I drink some... I'm drinking tea and coffee. Just now I will come. Not pivo and not pierogi. We call this vareniki. So, be safe, still safe. Watch us. See you.